Шановний, щось вони дуже ретельно прибрали. Всі міліція! Росяве волосся середньої довжини. Відпусти дівчину! Я тут ні до чого. Мене підставляють. Анечка! У мене єдина дитина. За що? Щоб ти головою думав, а не членом. Угу. Про те мене договорили. Гроші поверни. Вітаю, я Олександра Соколовська, і це історія одного злочину. Сьогодні 2009 рік. У столичній ветеринарній клініці у власному кабінеті жорстоко вбито ветеринара та відомого зоозахисника Едуарда Марчинського. Усе здавалося просто. Борець за права тварин поплатився життям за свої ідеї. Проте, чим далі просувалось розслідування, тим більше прихованих пристрастей зринало на поверхню. Про принциповість, що зіткнулася з ницістю, сьогодні наша історія. Едуарду Віталійовичу. Едуарду Віталійовичу. Я тільки що від лікаря, мені додому треба. Едуарде Віталійовичу. Едуарде Віталійовичу. Деякі імена та прізвища героїв змінено з етичних міркувань. Міліцію викликала секретарка вбитого, Василина Сміла. Вона зараз у тій кімнаті. Ну, вона була єдина у клініці на момент вбивства. Ого. Парасолька дорогуща. Гумові, чого ти у квітах? Це писк сезону. Плащ Барбері. Я таки тільки в журналах модних бачила. Коштує стільки, що на голову не налазить. Хто ж у нас є секретарка? Принцеса Монако чи що? Не знаю. Дівчина наче проста. Розберемося. Зараз я помочу. Вбитий Едуард Марчинський, власник цієї клініки. Я заходжу в нього. Ніж у горлі стирчить. Я наголошую, його вбили не ножем, стилетом. Це Німеччина, 30-ті роки, нацистський раритет. Василина Сміла, 22 роки, секретар-референт убитого ветеринара Едуарда Марчинського. Вбивця вправним рухом одним махом розрізав йому сонну артерію. Ось тут. Пальчики на стилеті? Так, тут є відбитки, я їх познімаю і проб'ю по базі. Добре. Вашому шефу погрожували? Так, там. Газети на столі лежать. Він такий добряк був. Усіх котів, собак пригортав, прилаштовував. У нього самого вдома п'ятеро безхатченьків живе. Дві кішечки, кошеня і двоє цуценят. Куди їх тепер? Едуард Марчинський мав приватну ветеринарну практику і ще був відомим зоозахисником. Поліщук Володимир Петрович, керівник Центру громадських зв'язків МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Місяць тому він повідомив журналістам, що столичні комунальники масово отруїли собак. У пресі розгорівся скандал. Ще через тиждень Марчинський в інтерв'ю розповів про погрози на свою адресу і подав заяву до міліції з цього приводу. Через це ми чудово розуміли,
Наше розслідування гарантовано приверне увагу ЗМІ, а це створить додаткову напругу. Василино, у вас же був роман з вашим шефом. Що ви знаєте про його справу? Що? Та що ви собі дозволяєте? Чого у вас такі висновки? З того, що в приймальні одягу на пару тисяч. Ви працюєте на посаді з невеликою зарплатнею. У 2009 році у моду ввійшли різнокольорові гумові чоботи. Взуття, яке раніше носили тільки селяни, спочатку з'явилося на подіумі. Потім у колекціях найвідоміших фешн-брендів, а згодом перекочувало на полиці звичайних магазинів. У 2009-му писком моди вважали фешн-набір – шовкова сукня, тренч Барбері та гумові чобітки в квітках. Саме такі чобітки та плащ ще відіграють важливу роль у цьому розслідуванні. Боже, я зовсім забула вам сказати, то не мій одяг. То одяг Ганни Одинцової. Це клієнтка і партнерка Едуарда Віталійовича по зоологічних справах. Вона сьогодні вранці приходила на прийом. Я особисто її зустріла. Вітаю. Доброго дня. Едуард Віталійович у себе? Так. У нього хтось є? Так. Мені немає. Я не записалася, щось бусинка себе погано почуває. Чи можна до нього? Так, звичайно, проходьте. Ага. Ну нічого, зараз ми тебе вилікуємо, моя крихітка, так? Він їх прийняв, а сама пішла до стоматолога у Денцікс, тут поруч. А коли я повернулася, найдешся Одинцова зараз. Іро, я мотнусь по поверху. Офіси закриті, але може фортуне і знайду якогось свідка. Добре, але спочатку зганяю Денцікс. Ваше алібі потрібно перевірити. Лечу, мій генерале. Схоже, у мене погані новини. А у цієї Одинцової русяве волосся середньої довжини? Так. А звідки ви знаєте? Схоже, цю Одинцову вдарили головою об ручку холодильника. Удар був доволі сильний, і вона по інерції могла впасти туди. Тут якраз кров і кутки, і лима загнутий. А от слідів волочіння я не бачу. Ну, виходить, що Одинцову викрали, тому і одяг лишився. Телефон Одинцової дайте. Так, 050-34-59-784. Я чую звук. Що там? Там чорний вихід на вулиці. А ось її мобіла. Так, ну слідів волочіння тіла я не бачу. Можу припустити, що її винесли на руках. Росяве волосся середньої довжини. Схоже, ось тут головою жертви зачепили стіл. То виходить до або після вбивства Марчинського злочинець вирубив Одинцову і виніс її на руках через чорний вихід? Крім мене тут нікого немає. Більше не знайшлося дурних свій вихідний марнувати. Лариса Дончик, 33 роки, бухгалтер. Капітан Орлов, головне слідче управління. Сьогодні у цій будівлі сталася надзвичайна подія. Вбили Едуарда Марчинського. Може, ви когось бачили в коридорі, в туалеті чи на парковці?
Так, одного мужчину з годину тому. Опишете цього чоловіка нашим спецам. Ну, тільки треба буде поїхати в управління. Та без проблем. Тим більше я його добре запам'ятала. Він не перший раз тут. Минулого тижня він Марчинського побив. Ей, ти! Стій! Це ви мені? Тобі, падло! Рота закрий! За що? Щоб ти головою думав, а не членом. І тримав його в штанях. Якщо, звісно, жити хочеш. Марчинський, як і я, часто затримувався на роботі, але з іншого приводу. Янки? Так. Буває, сидиш собі, зводиш цифри, голова обертом йде, а в нього там стогін, реготіння, ну, самі розумієте. Ясно. Уже наступного дня було проведено розтин загиблого. Кур Валерій Степанович, начальник ГУБОЗ України у відставці, керував слідчо-оперативною групою з розслідування цієї кримінальної справи. Як ми й припускали, смерть Едуарда настала за лічені секунди від проникаючого колючого поранення в сонну артерію. Підозрюваним відразу став чоловік, який, зі слів бухгалтера Лариси Дончик, раніше побив Марчинського. За описом бухгалтера був складений фоторобот. І ми дуже сподівалися, що, встановивши особу цього чоловіка, швидко розкриємо вбивство. Свідок запам'ятала чолов'ягу, який побив Марчинського. Цього чоловіка примітний шрам. Треба пробити по базі. Вже працюємо над цим. Вбитий був ще тим бабієм. Могли за ці справи вбити. Дружину, що її звабив, чи коханку. Мені не припущення потрібні, а факти. Так, хвилиночку. Оце, здається, схоже. За особливою прикметою, шрамом через увесь лоб, ми відібрали з міліцейської бази 5 осіб. Сушко Руслан Миколайович, старший слідчий з особливо важливих справ ГСУ МВС України у відставці, брав участь у розслідуванні цієї кримінальної справи. Свідок побиття зоозахисника Лариса Дончик відразу впізнала одного з них. Підозрюваним виявився бізнесмен, колишній бандит Ігор Самосов. 1961 року народження, на прізвисько Самосвал. Також ми встановили, що за Самосовим зареєстрований транспортний засіб Porsche Cayenne. Цей автомобіль засвітився на камери відеоспостереження, що знаходились на адмінбудівлі неподалік офісу убитого. Авто було там за 20 хвилин до вбивства Марчинського. Та де ж той клятий ордер? Це ти його вбив, ти! Заткни шльондра! Як ти смієш мені на очі потикатись? Після того, як трахали з ним. Уб'ю! Відпусти дівчину! Падло ментівське! Геть звідси, шалава! Ви в нормі? Заспокойся. Ігор Самосов, 54 роки, бізнесмен, бандит у минулому, підозрюваний. Він погрожував Едіку, а тепер Едік мертвий. Альбіна Тютюнник, 25 років, коханка вбитого ветеринара Едуарда Марчинського, колишня коханка Ігоря Самосова. Ви коли востаннє бачили Едуарда? Він минулу ніч провів у мене. А потім у день я його підкинула на своїй машині до офісу. А потім я поїхала до салону краси. А ввечері дізналася. Ти тварина! Так, заспокойтеся. Там внизу наша машина. Йдіть, сідайте в неї. Поїдемо до управління, дасте свідчення. Не вбивав я того козла. Я його вашим ментівським замовив. Що вони його присунули і контору його прикрили. Вашими ж руками.
Зустріч була біля клініки того кобеля. Самозов, а той, хто підтвердить ваші слова, знайдеться? Знайдеться. Біля котячої лікарні Марчинського юрконтора. Її тримає Андрій Меншов, мій приятель. Він підтвердить. І ще на зустрічі був ваш Ментівський. Ми забрали Самосова до управління, але майже відразу відпустили. Його відбитків в кабінеті і на знаряді вбивства стелеті не було. Адвокат Андрій Меншов підтвердив факт зустрічі в його офісі. Перемовини відбувалися якраз тоді, коли був убитий Марчинський. Звісно, міліціонер Іваненко, якому Самосов дав хабаря за тиск на Марчинського, усе заперечував. Інформацію про ймовірний хабар ми передали до управління внутрішньої безпеки. Згодом колеги підтвердили підозри щодо правоохоронця, і прокуратура порушила щодо нього кримінальну справу про одержання неправомірної винагороди. 2009 рік. Убито ветеринара і відомого зоозахисника Едуарда Марчинського. При цьому викрали його партнерку Ганну Одинцову. Незадовго до вбивства Едуарда свідки бачили, як невідомий чоловік побив Марчинського і погрожував йому. Правоохоронці складають фоторобот підозрюваного і припускають, що саме він причетний до розправи над зоозахисником. Особу невідомого швидко встановлюють – це бізнесмен і колишній бандит. Чоловіка затримують. Той зізнається, що намагався знищити бізнес Марчинського, але не вбивав його. Слова підозрюваного підтверджуються, тож детективи шукають далі. І на них чекає несподіванка. Дякую, що прийшли. Валерія Одинцова, 60 років, мати зниклої Ганни Одинцової, пенсіонерка. Ось підкинули під двері. Ви бачили, хто сам? Ні. І сусіди не бачили. Вже за всіма переговорила. Молю, врятуйте мою донечку. Мамо, не хвилюйся, зі мною все добре. Вони вимагають, щоб ти поклала 50 тисяч доларів у сміттєвий бак навпроти магазину «Барвінокопт». Тоді вони мене відпустять, коли приїду, поїдемо жити до Іспанії назавжди. Як мріяли, я тебе люблю дуже-дуже, твоя крихітка. Хто вони? Я вам обіцяю, ми це з'ясуємо. Ганечка, моя єдина дитина. Я їй виховала без жодної допомоги. Вона така розумничка. Перше відкрила салон для тварин, де їх стрижуть, миють. Лоск називається. А ще вона з Едіком фонд допомоги тваринам заснувала. Всі гроші туди йшли. Де ж я таку суму візьму? Не турбуйтеся. Ми можемо підкласти ляльку з фальшивими грошима. Ні. Ні в якому разі. Я не дозволю ризикувати життям Анечки. Гаразд. Гаразд. Як скажете? Я дачу продам. Дім хоч і старий, але в хорошому місці. Мене знайомий давно мовляв продати. Добре. Спробуйте, будь ласка, заспокоїтись. Ми повернемо вам доньку живою. Добре. Що це? Папери, над якими працювала Аня з Едіком. Там компромат на комунальників. Вони собак труїли. Ми ретельно вивчили матеріали, що стосувалися комунального підприємства «Явір». З'ясувалося, Марчинський і Одинцова знайшли докази того, що комунальники систематично труїли собак, а кошти, виділені для стерилізації тварин, привласнювали. Едуард і Ганна хотіли передати ці матеріали правоохоронним органам.
Нам треба було ретельно перевірити цю інформацію, так як ми вважали, що це якось стосується вбивства Марчинського. На підтвердження наших припущень свідчив і той факт, що місце для передачі викупу за Ганну вимагачі вибрали біля комунального підприємства «Явір». Нами була підготовлена спецоперація. Шановний, щось вони дуже ретельно прибрали. Чи міліція? Стріляє на уражі! Сергій Рогоза, 35 років, працівник комунального підприємства «Явір». Чорт. Рогоза Сергій Олегович, 74-го року народження, був засуджений за розбійний напад. Наніс тяжкі поранення. Привіт. А ти чому на роботі? Та, жити буду, кістки цілі. Влучив по дотичній. Я ще й попрацювати встиг. Мої інформатори стверджують, що Рогоза робив брудну роботу для голови Явору. Олексія Івановича Галича. Слухайте, ну Галич міг замовити Рогозі вбивство Марчинського і викрасти Одинцову. Не дарма ж Рогоза тікав? Так, то воно так, але є в мене один сумнів. Навіщо йому взагалі потрібно було б викрадати Ганну? Вона ж була ворогом для нього, ще й свідком. Товаришу полковнику, він міг забрати її заради викупу, типу, зімпровізувати, а вже потім доповісти Галичу. Дозвольте, мене викликали повісткою на цей час. Олексій Галич, 52 роки, голова комунального підприємства «Явір». А ви пунктуальна людина. Прям секунда в секунду. Точність, вічливість королів. Ви стосовно тієї стрілянини з Рогозою, то я нічого про нього не знаю. Чому ж тоді ваш підлеглий, раніше засуджений, тікав та ще й відстрілювався? Цього не можу знати. Ви ж розумієте, на таку роботу сміття прибирати. Кандидати наук не йдуть. Зрозуміло. Гаразд, тоді давайте поговоримо про вашого ворога, Едуарда Марчинського. Що ви робили 28 вересня в першій половині дня? Я був на рибалці на озері під Києвом. Можете перевірити. Так, не подобався мені цей Марчинський, але я його не вбивав.
Олексію Івановичу, вам доведеться здати відбитки пальців. Навіщо це? Ну, окрім вбивства Марчинського, стався ще один злочин. Було викрадено ще одну людину, з якою ви ворогували. Це Ганна Одинцова. Я тут ні до чого. Мене підставляють. Та не хвилюйтесь ви так. Ми розберемося. Але з міста нікуди не виїжджайте. Ми перевірили слова Олексія Галича. Надане ним алібі виявилося хибним. Це посилило наші підозри про можливу причетність Олексія до скоєння цього злочину. Одержавши ордер на проведення обшуку за місцем проживання Галича, ми вирішили провести і повторний допит нашого підозрюваного. На озері, котре ви нам назвали, ведеться журнал. І по записах чітко видно, що на територію рекреаційної зони ваше авто не заїжджало. Добре, визнаю, я не був там. Я просто злякався. Ви ж на мене тиснете? Ордер навіщось принесли. Я би так вам тут усе показав. Дивіться. Альбіно, ви? А яким вітром? Привіт, а я до вас збиралася. А що ви тут робите? Ну, саме це я у вас хотіла запитати. Я у батька, що ж то дивного. Ну, ви нам не сказали, що є не лише коханкою вбитого, а й донькою його ворога. Альбіно, що відбувається? Про кого вони? Не про кого. Не бреши. Тату, я зустрічалася з Едуардом Марчинським, але не хотіла тобі казати. Що? Як ти могла? Він стільки бруду на мене вилив. Так, коротше. Вони поїдуть, переговоримо. Я поки що піду покурю на альтанці. Дідько, щойно ж кину. Вам обов'язково було пхати свого носа? Так, спокійно. Сергію, гляньте це. Ножем у горло вбито відомого ветеринара та зоозахисника Едуарда Марчинського. Також викрадено його партнерку Ганну Одинцову. Невдовзі матері дівчини надходить записка з вимогою про викуп. Злочинців чи злочинця вирішують затримувати під час передачі грошей. Та невідомий чинить опір і при затриманні його смертельно ранять. Встановлюють, убитий пов'язаний з керівником комунального підприємства, яке замість стерилізації знищувало безпритульних тварин. І саме на директора цієї організації збирав компромат убитий зоозахисник Марчинський. Чоловіка вирішують допитати, та він усі звинувачення відкидає і стверджує, що його підставляють. Під час обшуку в помешканні підозрюваного слідчі знаходять там коханку Едуарда, яка виявляється дочкою директора комунального підприємства. До жінки виникає багато запитань. Я так розумію, Марчинський не знав, чи я будинка? Ні. А може це ви підлаштували усе так, щоб Марчинський у свій вихідний опинився на роботі і там його вбили? Навіщо це мені? Бо в нас є папери, з яких зрозуміло, що Марчинський планував подати до суду на вашого батька за махінацію з Рішмом. Тож мотив у вас був. Та як ви смієте? Ні я, ні мій батько до цього жаху не причетні. Я любила Едика. Я сподівалася їх з батьком помирити. Я хотіла довести Едику, що сталася помилка. І мій батько, він любить тварин. Він не міг їх труїти. А зараз схоже на виправдання за вбивство Едуарда і викрадення Одинцової. Та мені все одно, що ви думаєте. А ця Одинцова ще та фіфа.
Едика ревнувала, бо вона колись з ним зустрічалася. Мене не злюбила. А може це через неї його вбили? Ну от навіщо мені її викрадати? Ну може, щоб звалити на неї вбивство Едуарда? Бо те, що ви щойно почали її звинувачувати, вказує саме на це. Не хочете, не вірте. Але це не скасовує того факту, що вони полаялися. А я стільки в тебе вклала. І зараз ти мене зраджуєш. Серйозно? І не треба так зі мною. Я готова на все, зрозумів? Альбіна? Я завадила? Ні. Ми вже закінчили з'ясовувати стосунки. Угу. Проте ми не договорили. Я прийду пізніше. І бери трубку, коли я тобі телефоную. От знаєте, Альбіно, зараз мені дуже важко вам вірити. Ви приховали важливу інформацію, навели підозру на Самосова, який виявився непричетним. Так, я все розумію, але... Ну, звісно. Отриману інформацію я перевірю. Почекайте. Ось ще... Це вам. Флешка. Я знайшла її сьогодні вранці у кишені куртки Едика. Куртку він забув у мене в машині в день смерті. Саме тому я збиралась до вас в управління. Альбіна Тютюник фізично могла перенести тіло Ганни з місця скоєння злочину. Але на місці скоєння злочину не було виявлено ні відбитків її пальців, ні залишків епітелію, ні інших доказів її перебування там. До того ж, алібі дівчини підтвердив колектив салону краси. На момент убивства Марчинського вона перебувала там і нікуди не відлучалася. На флешці таблиця Excel з якимось набором цифр. Але що вони значать, не зрозуміло. Я все віддала айтішникам для аналізу. Зрозуміло. То що там викрадачі виходили на зв'язок із матір'ю Одинцової? Ні. Жодних нових вимог. Хоч гроші вони так і не отримали. Або затаїлися, бо знають, що ми на них полюємо. Або цей Галич не такий вже янгол у плоті, за кого себе видає. Ну, до вбивства і викрадення він точно не причетний. Хоча підозрюю щодо інших його проступків. Є. Привіт. Привіт, милий котик. Знайомтеся, це Ватсон. Родичі Марчинського вмовили взяти одного з його підопічних. Судячи з твого графіку роботи, на кота чекає не найкраща доля. Ну от саме тому я собі собаку і не взяв. А з котом я впораюсь. Так, Ватсон? Я бачу, як ти впораєшся. Бачила подив на його обличчі. Наступна мить мене хтось бере за волосся і б'є головою об стіл. Я замліла, а прокинулась вже в багажнику якоїсь машини.
з кляпом у роті. Тобто ви не бачили, як вбили Марчинського? Як вбили? Боже. Ні. Ні, я нічого не бачила. А де вас тримали? В якійсь старій хаті, але я не знаю, де саме. Він змусив мене написати листа про викуп. Хто він? Дохантер Олег Серафимович. Ого, то ви бачили свого викрадача? Ні, він одягнув мені мішок на голову. І я тільки впізнала його по голосу. Ми намагаємося знайти ключик до розуміння, чому вбили Марчинського. Здається, я знаю, чому. Едик з'ясував, що Серафимович вбивав собак і розмістив про нього детальну інфу в інеті з доказами. А Серафимовича звільнили з роботи. Ще зі слів самого Серафимовича, після розголосу його почали переслідувати і навіть кілька разів побили. Я думаю, це його помста. Ваші відбитки пальців були знайдені на знаряді вбивства. Олег Серафимович, 35 років, док-хантер, підозрюваний. 2 тижні тому мою машину почистили. В тому числі сперли ножа, який лежав у бардачку. Так що можете ці результати експертизи запхати собі в дупу. Вічливіше. Що вічливіше? Так не ясно, що я нікого не вбивав? Серафимович, ви підозрюєтесь у вбивстві та викраденні. Це свідчення Одинцової. Вона впізнала вас по голосу. Та пішли ви. Я відмовляюся далі спілкуватися без адвоката. Гаразд. Тоді посидьте в камері і добре подумайте. Черговий! До камери його. Ну, що сказати? Здається, у Серафимовича дах від агресії поїхав. Поведінка не просто зухвала, вона якась неадекватна. Неадекватність не доводить провину. Потрібно мати залізні факти. Наші айтішники закінчили аналізувати цифри з флешки Едуарда. Ось. Це транзакції з фонду допомоги тваринам до закордонного банку. Ну, судячи зі звіту, суми виводилися чималі. Так, але тут немає кінцевого отримувача. Потрібно подати запит. Юр, ти мене знаєш, що насторожило? У 2009 році моду на маленьких собачок породи чихуахуа ввела світська дива Періс Гілтон. Захоплення мініатюрними пухнастиками з нею розділили Ніколь Річі, Памела Андерсон і навіть Мікі Рурк. Разом із цим хобі в 2009-му в життя українських собачників ввійшли перші грумерські салони, в яких чотирилапих улюбленців професіонали купали, стригли, робили зачіски, а також одягали в стильну одіж. Хоч тварини не вміють розмовляти, проте саме маленький собачка підказав слідчим, хто винний у смерті Едуарда Марчинського. Навіщо ви мене затримали в аеропорту? І що це все означає? Я летіла на лікування. І ви знаєте, скільки коштує мій квиток? Це ваша кількамісячна зарплатня, а ще й путівка. Усе ми добре знаємо. Ви, будь ласка, сідайте і заспокойтеся. Мало мені того, що мене викрали, побили, тримали у цій хаті з мішком на голові, та ще й вбили мого друга. І ви ще тут! Знаєте, Ганно, я вам повірила.
Єдина, одна єдина деталь вас видала. Я не розумію, про що ви? Ваша люба бусинка вас видала. Ну, по-перше, її чомусь не вбив до Хантер Серафимович. Звісно, за 50 то штук баксів. Але навіть не це головне. Коли вас знайшли, ви були брудні. А от бусинка чиста-чистісінька. Шерсть, одяг. Ну як же ж так? Ну то й що? Та ви зовсім тут подуріли. Ви обнагліли. Ви не знаєте, на кого це повісити і вирішили на мене? Та ви знущаєтеся. Ми викладали свої докази перед підозрюваною поступово. На той момент ми вже знайшли свідка, таксиста, який відвіз Ганну за місто. І встановили, що ніякого викрадача не було. Ми навіть зрозуміли, яким чином Ганні вдалося підставити Олега Серафимовича. Чоловік стверджував, що 2 тижні тому його машину обікрали невідомі. Забрали ножа з бардачка. І це виявилося правдою. Коло доказів стискалося саме навколо Ганни Одинцової. Я впевнена, що той таксист щось наплутав. Попереду, Ганно, у нас ще буде очна ставка із цим таксистом. А зараз мене цікавить от яке питання. Собачку виваляти в багнюці ви пожаліли, а власну матір провести через таке жахіття – ні. Поясніть, як взагалі таке можливо? Та їй на користь навіть! Її з тієї грьобаної дачі не витягнеш. Сказали А, то кажіть же і Б. До того ж, у нас ще є докази. Це транзакції із фонду допомоги тваринам до іноземного банку на ваш персональний рахунок. Ми достеменно знаємо, що ви обкрадали фонд. І лапу у чужі гроші ви запустили дуже глибоко. Я тварин не обкрадала. Це все люди жертвували. Там було стільки, що вистачило б на всіх. А потім той впертий. Марчинський спіймав вас на гарячому і відмовився зам'яти справу, так? Едик, ці надлишки я перевела для підстраховки фонду. Закордонні банки, вони ж надійніші. Ти бахнулась? Які в дідька надлишки? Яка підстраховка? Ти мене за дурня тримаєш? Едик, я прошу тебе, ну давай розділимо ці гроші. Ну ніхто ж про це не дізнається. Іди до біса. Або ти все повертаєш до копійки, або я на тебе накатаю заяву. Даю тобі кілька днів. Я їду в Іспанію жити з мамою. Завдаток за квартиру я вже... Аню, гроші поверни. Я стільки в тебе вклала. І зараз ти... Та ти мене зраджуєш. Гроші внесено. Все рухалося до еміграції. Ми з мамою вже готувалися. А він такий впертий. Сказав, що накатає на мене заяву. Ну що мені було робити? Ну у мене не було іншого виходу. Тонус знижений. Випишу вітаміни і мінерали. Зараз така пора. Собаки і породи теж реагують на міжсезоння. Аню, коли гроші будуть на рахунку фонду? Ти цього не зробиш. Аню, поклади в ніж. Історію з грішми забудемо. Я тебе знаю. Ти ніколи не забудеш, нікому не поступаєшся, нікому. Я не можу повернути гроші. Половину вже витратила. Аню!
Таксі на вас вже чекало під будинком? Так, я його заздалегідь викликала. А свій дорогий одяг ви залишили спеціально, щоб ми подумали про викрадення. Так. Де ви переховувалися? Я винайняла стару хату під Києвом спеціально для цієї справи. А лист про викуп як підкинули матері? Сама привезла. Одяглася спортивне, плюс окуляри, плюс перука. А чому ви підставили саме Серафимовича? Він тварюка, гад і догхантер. Його не шкода. Він сам в інтернеті хизувався, що захоплюється холодною зброєю і возить її з собою завжди в машині. Фотки у соцмережі викладав. От і допонтувався. Тепер ваша черга. Ганну Одинцову засудили до 12 років позбавлення волі. Її мати, Валерія Павлівна, не змогла пережити такий удар долі. Жінка померла від інсульту просто у залі суду. Комунальника Олексія Галича засудили на 5 років за махінації з грішми. Олега Серафимовича за знущання над тваринами засудили до 2 років ув'язнення. Фонд допомоги тваринам, яким разом опікувалися Марчинський і Одинцова, не закрили. Його очолили волонтери – люди, відомі і добрими справами, і своєю чесністю. Це була історія одного злочину, і я – Олександра Соколовська. Бережіть себе і пам'ятайте, злочину без покарання не буває.